видно мені аж шифер і аж вулицю. На хаті зняло 13 листків шиферу. В кімнаті великій впала люстра. Кругом потріскало, облетіло, шпалери обірвало. Жителі одного з сіл Хмельницької громади, чиї домівки пошкодило вибухами в ніч проти 13 травня, очікують на будматеріали. Павліна Швець каже, прийшла до клубу за ДСП «Плотою» для ремонту стелі. Вчора давали нам, я взяла, от, щоб підшити потолок, і мені не вистачає. Я не брала, думаю, щоб всім вистачило, а мені не вистачає, мені ще такого кусочка треба. Від вибухової хвилі вирвало навіть унітаз, показує місцева жителька Тетяна Луцюк. І почали сипатися в ванні стекла. Вилетів унітаз, зайшли, подивилися, вилетіли двері, вибило все. З кожною хвилою у нас в хаті щось вилітало. Одне вікно, друге, двері вирвало, в гараж, погріб, котел затушило і висипало з нього все газовий. Заражає хліва вибуховою хвилою зірвало 21 листок шиферу, розповідає жінка. У неділю, каже, волонтери привезли її заміну. Перекрили дах самотужки, але це ще не все. Потрібно вікна, двері. Внутрішні роботи ми будемо якось самі справлятися, а от саме основне нам двері і вікна, щоб можна було закрити це все. Собака дуже налякана, а одна хатня, піканес рижий. Кузя звати, може хто бачив її, може хто знайде, передайте, будь ласка, втікла і нема. Після перших вибухів сховалися у підвалі, розповідає Світлана Ляпун. Будинок, каже, за 2 кілометри від епіцентру вибуху. У підвалі теж вікна вибиті, стекла туди. На першому поверсі майже всі вікна, двері. Ну, нема. Треба міняти всю раму, бо пластик теж пошкоджений. На другому поверсі ця сторона – схід. І чомусь дах ізнутрі, ну, типа, впав. У селі 333 двори, розповідає інспекторка міської ради Лідія Бойко. Каже, 80% пошкоджені вибухами. Ще ми уточнюємо дані, тому що допіру вчора почали люди більш дзвонити, навіть сьогодні люди поступлення йдуть дзвонків. Таких будинків, що ми навіть ще ці люди були в городі, є такі будинки, що тільки дачі люди тримали, але так само вони постраждали. Тобто ми ще конкретну цифру назвати не можемо, але 80% все постраждало. Вчора в нас вже була роздача будматеріалів, вчора нам привезли шифер, привезли скло, привезли плівку. Сьогодні ми вже чекаємо знову допомогу. Житель Хмельницького Василь Цимбалістий каже, чекає, коли йому вставлять вибиті вікна. Сильні взриви. І почало вивалювати вікна, люди всі повискакували. Зо страху, хто плакав, хто кричав, діти кричали. У мене вирвало балкон, двері вирвало, стекла побили. У двох під'їздів це не менше 10 квартир, а то й до 15 квартир пострадало. Десь понеділок, вівторок обіцяв, буде вишка і будуть стікольчики. Хто не зможе сам собі стіклити, то вони будуть стіклити і вставляти зразу. Ганна Тичина із сусіднього будинку. Проблеми подібні. Вчора записалась в чергу, сьогодні звірила чергу, тут трошки вона подвинулася. Да, сьогодні прийшли за склом. За словами першого заступника Хмельницької військової адміністрації Сергія Тюріна, наразі зосереджені на першочергових відновлюваних роботах. Проводиться робота і в Хмельницькій міській територіальній громаді, і в навколишніх селах цієї громади, і в місті, і в Чорноострівській територіальній громаді. В усіх селах сформовані ремонтні бригади, сформовані пункти роздачі плівки, шиферу і, крім видачі, одразу ремонтні бригади розпочали відновлення. На сьогоднішній день, якщо говорити про Хмельницьку міську громаду, біля 1000 домогосподарств потребують допомоги і відновлювальних робіт, десь орієнтовно 500 домогосподарств вже отримали допомогу. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.